Дорогі браття і сестри, дорога Церква Христова, сьогоднішній святковий день. Я бажаю вас всіх поздоровити із цим святом, Thanksgiving. Америка багато років, десятки, навіть сотні років святкує це свято. Бажаю Божого благословення для вас, для ваших сімей, для ваших дітей і всього самого найкращого і в матеріальному плані, і в духовному плані. Щоб дійсно ви були задоволені життям, щоб ваші уста прославляли ім'я Бога. І я так само бажав би славити Бога і хотів би мати благословляючу руку Господа нашого Ісуса Христа і над моїм життям. Ви знаєте, по-різному приділяє кожна країна курс свого життя. Цими двома днями вирішується доля України. Десятитисячні демонстрації проходять в багатьох містах України, не тільки в Києві. В Вільнюсі проходить цей саміт, чи підпишеться угода, чи ні, яке майбутнє буде України, определяється, на жаль, інколи невеличкою горсточкою людей. Вирішується доля всієї нації. Я дякую Богові за те, що коли створювалася ця країна, Америка, приїхали сюди ці перші пілігрими, але люди мали високий дух, і я би сказав би величезну любов до Бога і до всіх людей, хто хотів ісповідувати віру, хто хотів славити Бога, служити Богові, хто хотів жити вільним життям. І в основі цієї країни заложили це свято Thanksgiving або День подяки. Браття, сестри, є про що дякувати Богові, є про що. Його можна перераховувати, але кожна свідома людина, кожен християнин розуміє, що все, що ми маємо, це від руки Божої. І благосостояння матеріальне. Ми настільки до нього привикли, що кажеться, що воно так має бути, і воно так буде, і воно завжди так буде. Вже більше 20 років ми маємо достаток в цій країні, в якій ми живемо. Браття, сестри, не знаю, як воно буде в дальнішому, не знаю. Але те, що більше 20 років Бог не тільки давав хліб і до хліба, а благословив наш слов'янський народ у цій країні, йому честь і хвала. Браття, сестри, в духовному плані так само. Один мій друг розказував, він в Італію поїхав, щоб заробити трошки для своєї багатодітної сім'ї. І так трапило, що він там залишився, може, десь 2 роки. Приїде там на декілька тижнів додому і знов їде, щоб заробити. І скажу вам, браття, сестри, що він говорить, немає нашої церкви, ну, принаймні на той час, немає. І каже, ми ходимо в італіанську церкву, ми, каже, не розуміємо, але вони віруючі. І просто якось так в дусі відчуваємо, що вони наші браття і сестри, і ми знаходимося на цьому зібранні. Браття, сестри, більше 20 років у молитовних будинках, які придбав слов'янський народ, наші браття і сестри, більше 20 років на нашій рідній мові, чи українська, чи російська мова, діти наші вже на англійській мові, доступно ми чуємо Боже Слово. Ми можемо співати пісні для імені Господа. Ми можемо возвеличувати Його ім'я. Ми просто не наче як другі в Україні тут знаходимося, живемо і комфортно себе відчуваємо. Хіба не стоїть за це подякувати Богові? Хвала Ісусу! Ви розумієте, от ми над цим навіть не задумуємося. Апостол Павло пише в першому посланні до фесалонікійців такі слова, дуже знайомі для всіх нас, 4 розділ і 16 вірша. Всігда радуйтесь, всігда радуйтесь. Непрестанно молитесь, за все благодаріть, ібо такова у вас воля Божа во Христі і Ісусі. І тоді, коли благополуччя, і тоді, коли переживання, і тоді, коли навіть війна, або голод, або якісь стихійні біди, все-таки Божа людина, яка знає вічного Бога і признає божественний авторитет над своїм життям, вона навіть у тих складних ситуаціях, ви знаєте, дякує Богові, і це не просто так сказати, аби тільки устами. Чому? Тому що розуміє, що все во всьому є наш Ісус Христос. Хвала Йому, браття, сестри. І я бажаю Божого благословення для всіх вас і на цьому зібранні. Я віру, Бог бажає благословити нас сьогодні.
Я запрошую, будь ласка, підніміться на ноги. Дякуємо Ісусу за наше життя і просимо благословіння на це служіння. Амінь.
церкво, я також хотів би разом з вами сьогодні, в цей праздничний день, сказати слава Богу. Я дякую Богу за цю можливість сьогодні поділитися разом з вами. Може, дехто вже з вас знає або чули, що ми в понеділок виїжджаємо на місіонерську працю в Індію. І хотілося, щоб сьогодні церква молилася за місіонерів, церква рівнувала за це, щоб Господь посилав працівників на ниву Божу. Сьогодні є особливий праздник, по-американськи говориться день Thanksgiving, або День Благодарення. І знаєте, кожний один сьогодні, це для нього є особливий день. Ми ставимо на стіл одну із самих кращих блюд, чи піща є сама краща, яка буде ставитися на стіл. І буде дуже красно, дуже красиво ці столи будуть обиратися сьогодні. І ми будемо розділяти сьогодні цей праздник з близькими і рідніми, з друзями нашими. І кожен сьогодні схоче, щоб був цей день саме найкращий. Щоб пища, яку ми вкушали, була саме найкращих плодів. Дорогі друзі, Біблія говорить нам це. 2 Коринфянам 5 розділ, 10 вірш говорить це, що також ми всі пристанемо перед престолом Божим. І тоді всі наші діла, всі наші плоди, які звершалися на землі, вони будуть там перед престолом Божим. І як хотілося сьогодні, в сьогоднішній час, подумати, дорогі друзі, за це протяження нашої житті, які плоди ми приносимо сьогодні перед престол Божий. І також, як сьогодні ми будемо ставити цю саму найкращу пищу, я хочу, щоб ви рівнували, що перед престолом Божим сьогодні пристали самі найкращі наші діла, самі найцінніші наші діла. Багато ви чули про місіонерів, які виїжджають. І багато ми знаємо це, що трагедія случається в різних країнах. І, дорогі друзі, якщо б не їхали сьогодні місіонери і не проповідували Слово Боже, ця почва, яка готовиться Богом, не будуть на неї падати ці сім'я Слова Божого. І не буде возростати ці люди для слави Христа. Я сьогодні хотів би прочитати від Марка, 4 глава, 26 по 29 вірш. Марка, 4 глава, 26 по 29 вірш. Я буду читати по-англійськи. He also said, this is what the kingdom of God is like. A man scatters seed on the ground, night and day, whether he sleeps or gets up. The seed sprouts and grows, though he does not know how. All by itself, the soil produces grain, first the stalk, then the head, then the full kernel in its head. As soon as the grain is ripe, he puts the sickle to it, because the harvest has come. Дуже часто Ісус, Він проповідував притчами, Він говорив людям через притчі. І притча говорить про це, що коли сіятель виходить і він сіє це зерно, він має його перше посіяти в цю землю. Дорогі друзі, яка би не була сьогодні прекрасна земля, ми знаємо, що якщо ми не беремо це зерно і ми не сіємо і не ложимо в цю землю, воно ніколи не возросте. Але тут Ісус заспокоює, і Він говорить це, що навіть коли це зерно є в землі, не переживай, бо зараз ти передав це в руки Божі. Багато місіонерів сьогодні виїжджають, і може люди кажуть, вони не сильно опитні, вони не сильно мають талант, але ми знаємо це, коли ми сіємо сім'я, коли ми сіємо Слово Боже, що ми передаємо його в руки Божі. І, дорогі друзі, так само, як цей фермер, він не знає, що происходить там в тій землі. Біблія говорить, він лягає спати, і він встає, і дні за днем продовжаються. Но приходить той час, коли він бачить це сім'я, яке він посіяв, воно починає виростати. Дорогі друзі, коли ми їдемо і проповідуємо Євангелію, часто так буває, що ми не бачимо зразу результата. Але нам треба сьогодні довіритися на це, що почву готовить сам Господь.
Біблія говорить, це создання Адама і Єви, що ми були создані із землі. В нас є ця почва всередині, щоб приймати сім'я, приймати Слово Боже. Але до того, щоб це сім'я було посаджене, часто нам просто треба обрабатувати цю землю. Різні ситуації, різні трагедії, які бувають в нашій житті, вони обрабатують нашу землю, і ми просто приходимо час, періоду, коли приходить очищення. Скоро буде весна, і багато з вас, може, мають якісь огороди. Ви знаєте, скільки багато сили треба приложити, щоб обробити цей маленький клаптик землі. Але ми знаємо, що навіть коли земля готова і вона є підобрена, якщо ми не положимо в неї сім'я, не буде ніякого плода. Ми не можемо чекати ніякого плода, як би не була сьогодні гарна земля, як би не була сьогодні гарна почва. Господь, Він нас ободрає за це, що ми повинні сіяти це сім'я. Дорога церков, я прошу, щоб ви молилися за нашу групу. Ми є молоді, може не сильно опитні, але ми сьогодні готові йти і сіяти там, в Індії, це сім'я, це Слово Боже. Ми знаємо, що Господь, Він приготував почву там. Там, де багато людей, вони поклоняються більше як мільйон богам. І вони просто розчаровані сьогодні, бо багато років проходить і нема відповіді. Але ми знаємо, в той самий час Дух Святий, Він підбадьорує сьогодні людей. Можна сказати, яка є гарантія, Ісус, яка є гарантія, що буде проповідано Євангелія по всьому світі. Ісус, Він зробив все для нас. Він помер і віддав останню каплю крові. Но в чому сьогодні заключається гарантія, що буде Євангелія проповідано до всього світу? Дія святих апостолів говорить так, в першій голові, 8 вірш. І приймуть вони силу, коли сойдет на них Дух Святой. І вони будуть мені свідетелями, дорогі друзі. Коли зійде на вас Дух Святий, у вас нема другого вибору, як бути свідетелем Ісуса Христа. І сьогодні я хочу, щоб наша молитва була як ніколи, Господь, посилай Дух Святий на церкви, Господь, посилай Дух Святий на молодь, бо сьогодні нива вже побіліла, сьогодні нива вже готова. Як ми нуждаємося сьогодні в цій силі? Біблія говорить, і вони приймуть силу. Ми нуждаємося в силі, коли ми йдемо і проповідуємо Євангелію, там, де почва готова. Але серця розбиті, люди в розчаруванні. Дорогі друзі, нелегко буває сьогодні бути в Індії, проповідувати Слово Боже, там, де приходять гоніння. Нелегко буває проповідувати там, в тих місцях, де в них стоять мечеті і ідоли, де вони бачать, як їхні сусіди і близькі приходять і поклоняються цим мертвим богам. Але в нас є надія на одне – Біблія говорить, і приймуть вони силу, коли сойдет на них Дух Святой. І ви сьогодні бачите, як Господь піднімає місіонерів з різних країн, з різних кутків світу, які їдуть, бо вони двігаються з силою Духа Святого. І вони сьогодні не соромляться говорити людям, що наш Бог, Він є живий Бог. Що наш Бог, Він є ісцеляючий Бог. Дорогі друзі, я хочу, щоб ми сьогодні, в цей час жатви, чи в цей час День Благодарення, ми задумалися, які сьогодні сім'я ми сіємо. Біблія говорить, що ми всі пристанемо перед престолом Божим і дамо отчет. Дорогі друзі, був час в моєму житті, коли ця сім'я було посіяно в моє серце, і з того часу все помінялося. Да, це було далеко за межами цієї країни. Це було там в Індії. Я навіть цього не думав і не чекав. Но Господь, Він почав працю в моєму серці. Це сім'я, воно почало возростати. І сьогодні Господь дає дерзновіння і бажання проповідувати Євангелію Його і говорити людям у спасінні. Дорогі друзі, ми нуждаємося в вашій молитві. Ми знаємо, що ми йдемо і боремося проти всяких ідолів. Ми боремося в духовному мірі, там, де сатана, він не хоче, щоб люди знали про Ісуса Христа. Різні ситуації бувають, навіть в автомобілях, коли ми добираємося до цих місіонерських точок. Я хочу, щоб наша молитва сьогодні була, щоб Божа охрана була над нами.
Щоб Господь нас вів своєю могутньою рукою. І так, як Біблія говорить, дії святих апостолів, щоб ми двігалися силою Духа Святого. Бо ми знаємо, там, де Дух Святий, там приходить свобода. Там, де Дух Святий, там приходить переміна. І сьогодні там, в Індії, де вже багато років поклонялися люди різним богам, вони уставляють все і кажуть, я хочу сьогодні йти за Ісусом Христом. Це є Бог живий, це є Бог реальний, це є Бог, який ісцеляє. Дорога церков, давайте разом піднімемося на молитву і дамо Богу славу, пошану. Давайте разом подякуємо Богу за цей добрий час, який Він нам дав жити в Америці, і цю можливість, щоб їхати і проповідувати Євангелію. Я прошу, щоб ми щиро об'єдналися сьогодні в молитві. І воздали Богу славу, що Господь сьогодні зливає силу Духа Святого і посилає місіонерів, які готовлять, які йдуть і проповідують на цій поготовленій почві. Давайте склоняємося на молитву. Амінь. Человек, ведь твой недолг.
живое для тебя. Для тебя все это создало его рука. Что дал ты ему за эту красоту? Что дал ты за эти чудеса? Подумай, человек, ведь твой недолгий век. Отдай ему себя, отдай Христу себя. Живое для тебя, для тебя все это создало его рука. Что дал ты ему за эту красоту? Что дал ты за эти чудеса? Подумай, жатвы, день благодарения, Мессия пристал перед тобою. Прими, Отец, и усваление, Творец наш и Отец Богой. Тебе спасибо, Боже, за все, что ты создал, что может быть дороже того, что ты нам дал. Имеем мы спасение, Тебе, Отец Благой, имеем одеяние и крон над головой. Имеем что покушать, и нет нужды ни в чем, и слово Божие слушать, проходим мы Твой дом. За жизнь земную и бессмертие, за труд для ближней, труд любви, за город наш, за нашу церковь, Господь, Тебя благодарим. Земля дала плоды нам, и рады мы сейчас. Сердечное на спасибо прими, Господь, от нас. Thank you.
учителей за стремление добру нашу юную пару. Спасибо, Господи, спасибо за все, что в жизни даришь нам. Спасибо, Господи, спасибо за наши добрые папи мам. Спасибо, Господи, спасибо за все, что в жизни даришь нам. Спасибо, Господи, спасибо за наши добрые папи мам. Відчуміло літо, скошені луги, золотом розлита осінь навкруги. Благодать Господня, фрукти на гілка, вапідзію сухоні соком у сутка. І овочів багато, теж подростив, всі потреби наші він задовільнив. І подивши стихли, лише де збирай, за дарунки щедрі Бога простивляй. Дійсно, це вже осінь, час плоди збирати. Нас візьми, матусю, будемо помагати. Добре, ми підемо при одній умові. Знаєте ви добре, що в Божім Слові сам Христос Спаситель вчив про Царство Боже, приклад він брав, і овочі, і рослини – тоже. Тож, коли ми будемо городом чи садом іти, ви уважні будьте, дітки. Придивляйтесь пильно на усі плоди, щоб урок для себе винести змогли. Знайте, на городі не тільки трудитись, там багато чого можна нам навчитись. І для життя рослин нам треба приклад брати. Ну то що, ви згідні на це, дівчата? Згідні. Помідорчик. Оце помідори, вони причудові до нашого столу, хоч зараз готові. Помідорчик, любий наш, а чого навчиш ти нас? Погляньте, всі овочі плі різні мають, солодкі, гіркі, кислі, різні бувають. І всі вони добрі і потрібні усі, без них не росли ви здоровим і міцні. Ой, зелені огірочки виглядають з-під листочків. Огірочко, любий наш, а чого нас чисти нас? Помідор, вже вам сказав, що Бог кожному труд дав. Я скажу, що в Божім ділі проповідь. Це труд важливий, і хто проповідь голосить, плід для Бога той приносить. Картопля, як хліб, вона всіх прогодує, 100 страв господиня із неї зготує. Люба наша картоплина, ти чого навчиш нас нині? Як садять мене весною, то кладуть лише одною, а як осінню купають, це лиш мені виймають. Так плоди для Бога має той, хто грішника не вертає. Ця морква під сонечком
щедро зростала, земелька водою її напувала. Тому-то морквина така-то соковита, морківного соку нам треба всім пити. Люба наша ти, морквино, ти чого в начесна сніні? А я під землею завжди пробува, ніхто й не знав, коли я зроста. Так ті, хто вечірні тиші на колінах, до Господа завжди молитвою линуть. Хто молить за церкву, за уряд, за люд, їх жде нагорода на небі за труд. Дітки, перейдемо в сад, першим бачимо виноград. Винограде, любий наш, а чого навчиш ти нас? До ягідки, ягідка, вийшов вже гранок, до каменя камінь дім вже готовий. Світо Боже рам подавати помагав, небесне оселя то скарби складав. Беріть ви малину, вишневі коралі, ці ягідки сонце і небо вібрали. Ці ягідки стихли, що соком налились, це добрі діла, що ми людям зробили, кого ми відвідали, допомогли, чи може кому милостині дали. Якщо добрі вчинки ми людям зробили, то щедрі плоди ми для Бога зростили. Скуштуйте цю грушу, солодку, духмяну. Люба груша наша, ти чого начеш нас нині? Погляньте, гілки мої криті плодами, так з тим, як хто Господа трудить своїми віршами, хто Господа трудить своїми віршами. Славить своїми віршами, у небо не прийде з пустими руками. Чудову цю яблуньку теж не минайте, і яблучка скорше у кошик складайте. Яблунька наша, люба сестриця, чого ти нас хочеш сьогодні навчити? Сказав для вас вже дуже багато, та ще одну працю я хочу сказати. Хто трудиться в школі недільній з дітьми, та ж небо він принесе щедро плоди. А тепер підійдемо до сливи. Дивіться, яке листя в неї красиве. Пишно наша слива вбрана, тільки плоду тут немає. Третій рік шукаю плоду, а вона усе не родить. Ось усім я обіцяю, на цей рік я вже зрубаю. Ой, ні, не треба, не рубайте. Ще на цей рік залиште, мамо, обложим гноєм, обкопаєм. Як не зародить, то зрубає. Гай, дерево, це приклад стане, бо є такі і християни. Бог для життя все посилає, від тебе плоду він чекає. Та кожен раз, коли приходить, лиш тільки листів він знаходить. Як думаю, що ти любий братику, так скільки Бога тебе чекати. Чи чуєш, рік тобі лишає, а як плід не знайде, то зрубай. Тож кожен хай на себе гляне, і чим він перед Богом стане. Чи то плоди будуть тресніти, чи тільки листя шелестіти. Спіши, ще поки маєш час, щоб потрудитись для Христа. Осінь золотая, знов.
дякую тобі, Спаситель мій, за те, що спас мене, тепер я твій. Яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Яка велика є любов Христа, з гріхів мене спасла, життя дала. Я дякую тобі за мир душі, за те, що близький ти, як я в журбі. Тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і любов, за спокій твій. Тебе прославлю я, Спаситель мій, за ласку і за руку ти шляхом ведеш, у важкі дні страждань сил подаєш. Небесний край іду, о Боже мій, і буду там в раю на віки твій. Небесний край, Боже мій, і буду там в раю на віки твій. Щастя моє в Бозі, і кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За хліб щоденний дякую тобі, безмежний вдячний я за хліб небесний, яким живу у радості журбі, за джерело благословінь чудесних. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні, за їх молитви у часи спокус, за твій спокій, радість безкінечну. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе.
дякую за план мого життя, мелодію душі, що не змовкає. Тебе я славлю, ти моє буття, і вічності з тобою я чекаю. І кожен новий день, і кожну мить приймаю я як подарунок неба. Твоя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Твоя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба. Моя душа з подякою спішить лише до тебе. Я хочу розказати вірш «Величество Божє». В книзі Іова написано: «Премудр серцем і всемогущ силами. Кто, восставая против него, оставался в покое? Он передвигает горы, и не узнают их, превращает их в гневе своем, сдвигает землю с места ее, и столбы ее дрожат. Скажет солнцу, и не взойдет, на звезды налагает печать. Он один распростер небеса и ступает по высотам моря, делает великое, неисследимое и чудное без числа. Благослови, душа моя, всесильного Творца и Бога. Сколь Он велик, сколь мудрость много в творении Господи Твоя. Ты светом, славой, красотой, как будто ризой облачился, и как шатром ты осенился небес лазурной высотой. Ты звездну твердь из вод сложил, и по зарям ее ступаешь, на крыльях ветряных летаешь во сонме светоносных сил. Послами ангелов творишь, повелеваешь ты духами, послушными себе слугами огню и ветру быть велишь. Поставил землю ни на чем, вовек тверда она собою, объяты бездной, как стеною, в ней воды на горах стоят. Но из хранилища сего они грозы твоей боятся, велишь, ревут, бегут, стремятся от грома гласа твоего. Как горы всходят к облакам, как долы вниз склонясь ложатся, как степи разлиясь струятся к тобой показанным местам. Предел ты начертал им свой, и из него они не выйдут, не обратятся и не придут покрыть лицо земли волной. Велишь внутрь гор ключом им быть, из дебри реки проливаешь, зверям, анаграм посылаешь, повсюду жажду утолить. А там по синеве небес, виясь, пернатые летают,
із неба гласи і спускають, і свищуть на ветвях древес. Ти дощ із висоти стриміш, як перли роси розсипаєш, туманом гори осрібляєш і плодоносними творіш. Із недр земних траву скотам произращаєш в насищення, на разное употребление различный злак даешь и нам. На хлеб, чтоб укреплять сердца, на воду, чтобы ободряться, и на елей, чтоб услаждаться и умощать красу лица. Твоя рука повсюду льет древам питательные соки, ливанских кедров сад высокий тобою насажден цветет. И бледная луна твоя своею чередой сияет, и лучезарно солнце знает во благовремя запад свой. Как день ты удалишь, то ночь покров свой рассыпает черный, лесные звери и дубровный, и скимн выходит яр и тощ. Выходят, рыщут и рычат, и от тебя все пищи просят, что ты даруешь им. Уносят, и тем свой утоляют глад. Но лишь прострет свой солнце взгляд, они сбираются стадами и идут врозь между лесами, и в мрачных логовищах спят. Поутру человек встает, идет на труд, на земледелье, и солнечное захождение ему спокойствие дает. Но коль дела твои, Творец, бесчисленны и неизмерны, при мудрости твоей суть бездны, полна земля твоих чудес. Сии моря, сей водный сон, обширны волны и бездонны, больших и малых тварей полны, и чуд бесчисленным числом. Там кит, там чон стремят свой бег и насмехаются над бездной. И все сие, о царь вселенной, ты нам всем создал для утех. К тебе всех смертных очи зрят, к тебе все руки простирают, и на тебя все уповают, и милостей твоих хотят. Даруешь им, то соберут, раскроешь длань и рассыпаешь щедроту всем. Ты всех питаешь, и все они тобой живут. Но только отрати свой взгляд, нас всюду ужасы сгущают. Отнимешь душу, исчезаем и превращаемся во прах. Но лишь пошлешь ты дух нам свой, мгновенно вновь все возвратится, лицо земное обновится, из тьмы восстанет свет другой. И будет слава средь небес твоя, Создатель, продолжаться. Ты вечно будешь утешаться творением твоих чудес. О ты, трясет чей землю взгляд, коснешься ли горам, дымятся, дохнешь ли на моря, холмятся в руке держащей смерть и ад. Тебя, всесильный мой Творец, я вечно славословить стану и петь тебе не перестану по самых дней моих конец. Моя беседа пред тобой и песнь угодны да явятся. Тобой я буду восхищаться, дышать и жить. О, Боже мой, о грешных племя и язык, да истребит десница строго. Хвали, душа моя, ты Бога, сколь Он премудр и сколь велик. Слава Богу! Слава Богу, брати і сестри, Бог дав нам добрий час сьогодні бути в Домі Божому. Знаєте, і ця жертва, вона приємна для Господа. Я скажу, чому, знаєте, буду співати пісню, але перед тим хочу прочитати Слово Боже. Це записано 17 глава Луки, із 12 вірша, з 11 і до 19. «Ідя в Єрусалім, он проходил между Самарією і Галілеєю, і когда входил он в односеление, встретили его 10 человек прокаженных, которые остановились вдали
і громким голосом говорили: «Ісус, наставник, помилуй нас!» Увидев їх, Он сказав їм: «Пойдіть, покажіть священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: «Не 10 ли очистилось, где же 9? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника?» И сказал ему: «Встань, иди, вера твоя спасла тебя». Слава Богу, братья и сестры. Знаете, от тими іноплеменниками були ми. І в свій час Господь дійсно зняв ту проказу гріха, очистив нас. І так, як сьогодні в цей ранок ми зібралися, ця жертва нехай буде, продовжується, хай кожен восхваляє ім'я Господнє, як той вернувся і воздав славу Господу, і це було приємно для Господа. Где же 9? Було питання, где же 9? Один повернувся і віддав славу Господу. Пісня «Мені є за що благодарить Творця». «Мені є за що благодарить Творця, Он зняв з мене гріховную проказу. О, пусть теперь польется без конца хвала ему в поэмах и рассказах. О, пусть теперь польется без конца хвала ему в поэмах и рассказах. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренней и чище. Не есть за что Христа благодарить, Он мне купил небесное жилище. Не есть за что Христа благодарить, Он мне купил небесное жилище. Душа взывать Христу не устает, где падала, прощения просила. Ведь Он в беде мне руку подает, ведь Он один прибежище и сила. Ведь Он в беде мне руку подает. Ведь Он один прибежище и сила. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искренней и чище. Мне есть за что Христа благодарить, Он мне купил небесное жилище. Мне есть за что Христа благодарить, Он мне купил небесное жилище. Все от Него и все к Нему идет. Душа поет небесным отголоском. Придет тот день, я ноги обниму того, кто умер на кресте Голгофском. Придет тот день, я ноги обниму того, кто умер на кресте Голгофском. Вот почему мне хочется любить Его сильнее,
благодарить. Он мне купил небесное жилище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Вот почему мне хочется любить Его сильнее, искреннее и чище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Мне есть за что Христа благодарить. Он мне купил небесное жилище. Слава Богу. Мир вам, братья и сестры. Мир. Поздравляю вас сегодня с этим торжественным праздником, который в Америке, в вашей церкви сегодня. Слава Богу, что сегодня собрались для этого благодарения. Благодарю брата Сережу, что он имеет такое широкое сердце, дал немножко в вашей программе тоже поучаствовать. И братьев, пусть Бог благословит ваших братьев, служителей, пастырей, проповедников, хористов. Было сегодня такое место напомнено, что зерно падает в землю, но оно не видно, когда растет. Видно, когда оно поднимается, проходит день, потому что земля производит. А я сегодня посмотрел, как прекрасно молодежь, дети. И смотрю, чьи дети выступают, родители улыбаются. Приятно, что они растут. По сторонам, может быть, не все видно, когда они растут, но они вырастают в семьях, занимают места последующее поколение, подрастают, становятся проповедниками, евангелистами, пастырями. Слава Богу! Слава. Это хорошо. И это правильное направление в Церкви Божьей. Я помню, у нас тут в Кенте, когда однажды было собрание, собрали детей, благословляли их, чтобы благословить. Один мальчик подходит ко мне и говорит: у меня есть нужда. Я говорю: ну какая? Я хочу, чтобы за меня помолились, я хочу быть пастырем. Знаете, какая нужда? Ну, он, может быть, его было лет 6, наверное, ему было. Но я взял его на кафедру, поставил: давайте помолимся. Мы за него помолились. Правда, встретил я в Саус-Каролине его отца. Я говорю: слушай, а ну покажи мне твоего сына, который хотел быть пастырем. Он же вырос, взрослый, правда, еще не пастырь, но ходит в собрание, служит Богу, слава Богу. Слава Богу. Потому, когда возрастает, дети возрастают в семьях, когда семьи заботятся, родители заботятся о детях, это есть хороший плод. Это плод жизни семейной, это плод воспитания пастырей, церкви, это плод Духа Святого, который действует в наших сердцах, слава Богу. И из этого плода вырастаете, вот выросла ваша церковь, продолжается церковь быть, она дополняется детьми, рожденными в христианских семьях. Слава Богу! Так что не унывайте, ободряйтесь, служите так Господу, и это будет очень приятно. Знаете, я не буду проповедовать, мне только сказали такое приветственное слово. Я привез привет, мы привезли с женой, приехали, привезли привет вам из солнечной Флориды, город Сарасота, прекрасное такое место. Так что посещайте, если посещаете, приходите в церковь. А если хочет
кто-нибудь переехать, поселиться, пожалуйста, welcome. Мы тоже будем рады. Пусть Бог благословит. Но хочу заметить один момент. Однажды мы были на молитве, и Господь показал видение. Моя жена видела видение. Говорит, было вот написано такой надпись, такая написана, что небо есть страна любви. Не имеющий любви никогда не будет ее жителем. Это очень важно. Я хотел бы, чтобы вы запомнили, это важно для молодых и всем, которые служат Господу нам, что небо – это есть страна любви. Не имеющий любви никогда не будет ее жителем. Для того, чтобы ее достигнуть, иметь, нужно достигать, написано, достигайте любви. Давайте мы повторим. Это я просто напоминанием, вы все знаете хорошо, но она начинается из первого. Любовь долго терпит. Любовь начинается с долготерпения. Долго терпит. Апостол говорит, да, даже за пришествие Господа надо терпеть. Бывает, у нас людей не хватает терпения, и это плохо. Где-то не подтверждается, что есть любовь. Любовь милосердствует, любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, срадуется истине, все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя и пророчества прекратятся, языки умолкнут, и знания упразднятся. Ибо мы отчасти знаем и отчасти пророчествуем. Пусть Бог благословит всех вас. Это качество любовь. Это целый букет составляет. И если чего-то одного не хватает, она несовершенная. Пусть Бог благословит, что ваша церковь созидала, возрастала дальше в любви Божьей. И вы тоже это стараетесь. Апостол Иуда, он говорит, а вы, возлюбленные, назидая себя наисвятейшей вере вашей, молясь Духом Святым, сохраняйте себя в любви Божией для вечной жизни. Да благословит вас Бог. Аминь. Слезы счастья, глаза вас обожжённые, я слышал твои тонкие слова.
Я перше всього разом з вами в цей день, коли на рівні країни всі ті, хто цінують Божим благословінням, спішили, щоб подякувати Бога, благословити Його ім'я, щиро помолитися і попросити благополучного путі. Разом з вами хочу сказати слава Богу. Я, щоб довго не затягувати, хочу привернути увагу і читаю перше місце Слова Божого, яке записане друге післання апостола Петра, перший розділ, з другого вірша і нижче. «Благодать і мир вам да умножиться в познанні Бога і Христа і Ісуса Господа нашого, как от божественной силы Его даровано нам все, потребное для жизни и благочестия, через познание призвавшего нас славою и благостью, которыми дарованы нам великие и драгоценные обетования, дабы вы через них соделались причастниками божеского естества, удалившись от господствующего в мире растления похотью, то вы, прилагая к сему все старание, покажите в вере вашей добродетель, в добродетели рассудительность, в рассудительности воздержание, в воздержании терпение, в терпении благочестие, в благочестии братолюбие, в братолюбии любовь. Если это есть у вас и умножается, то вы не останетесь без успеха и плода в познании Господа нашего Иисуса Христа. Слава Богу! Брати, мої сестри, сьогодні по-особливому. І мені приємно, коли я дивлюся, що стільки багато народу з нашої церкви спішили в дім молитви. І це дуже добре. Це ще раз говорить про те, що нам не безразлично. І користуючись Божими благами, наша душа хоче Його подякувати. Брати, мої сестри. І тому в цей час, це особливе служіння. Тому що апостол Павло, пишучи до Тимофія в своєму післанні, кажеться, в другому післанні, в третім розділом, він каже, настане такий важкий час. І в тому важкому часі буде причина одна, що люди будуть не через те, що в атмосфері щось поміняється, хоча й міняється, але не це вплив. Люди будуть тяжкі. І буде такий род, там перечислює дуже багато, і каже, неблагодарний. Брати, мої сестри, ми живемо в тяжкий час через те, що люди стали такі невдячні для Бога. І тому, хто сьогодні, бачивши милість Божу над собою, і оцінивши, спішить подякувати, це дуже правильно. Це приємно для нашого Бога. Брати, мої сестри, якщо ви, я сьогодні не можу поширюватися, але ви давайте так подумайте над цим. Скільки благ, які посилає для нас Бог, і ми ними користуємося, і ми, хоча кажуть, в цьому світі за все треба платити. Але це не все. Ви подивіться, вийдіть на двір. І після зібрання вийдемо на двір і подивимося на красу Божу. На сонце, за яке ми не платимо. Вітер. Ви знаєте, для багатьох сьогодні є велика проблема вода. Сьогодні ми користуємося, навіть не задумуємося. Правда, ми платимо якусь частину. Тому що підведено, знаєте, там працюють різні агрегати для того, щоб подавати нам воду і так далі. І це все хтось заботиться, і ми якусь частину платимо. Але ми п'ємо чисту воду. Брати, мої сестри, сьогодні на планеті Земля є люди, які страждають, що немає води прісної. А ми цим користуємося. Як ми повинні дякувати Богу? Брати, мої сестри, ви знаєте, сьогодні брат Петро починав і нагадав це місце писання до фесалонікійців. За все благодаріте. І оці слова мені ці дні звучать. І я думаю, за все благодаріте. Брати і сестри, якщо вдуматися, то не завжди ми в силі за все ніби благодарити Бога.
Але Бог нас так створив і так управляє нашим життям і показує всі грані. Тому що Христос, знаєте, сказав, не одним хлібом буде жити людина, але всяким словом Божим, яке виходить із уст Божих, буде жити людина. Людина обособлює дві особи. Є фізична, це наружна, і внутрішня, це духовна. І ті, хто живуть за тілом, то написано, що? Вони мають померти, а ті, що живуть за духом, будуть жити. Брати мої сестри, є багато сьогодні людей, які вони живуть, але вони мертві. Вони мертві для Бога. Вони ніколи не задумуються над тим, хто їм дає це все, чим, якими благами вони користуються, які мають привілей. Вони цього не оцінюють. Брати мої сестри, хай би Господь благословив нас, щоб ми оцінили. Ви знаєте, коли я читаю книгу Рув, то написано там, що вони, будучи на полях Моавіцьких, почули, що Бог посітив народ свій і дав хліб. Брати мої сестри, і що вони роблять? Вони повертаються в свою країну. Посітив Бог народ свій. Брати мої сестри, сьогодні діти Божі, народ Божий користується цим благом, бо тому що Бог посітив і дав нам все необхідне. Як от божественної сили апостол Петро говорить, ми отримали все. За все благодаріте. Брати мої сестри, і ось коли я продовжу вам роздумувати над цими словами, за все благодаріте, я згадав один случай. Тому що коли ми маємо, знаєте, все, ну, жильо маємо, хліб маємо, гроші маємо, здоров'я маємо, правда, це ж цінно. І треба за це дякувати Бога. Але трапляється в нашому житті випробовування. Як тоді благодарити? І я згадав один случай. Розказував один чоловік, він був воєнним. І сталося так, я вже зараз точно не пам'ятаю, щоб не передавати неточно, як сталося, що він втратив зір очей і осліп, а був великий і велика перспектива, воєнний чоловік. І сталося так в його житті, що він увірував в Господа. І ось він свідчив. І каже, я, каже, певно, ніколи би не знав Бога. Але через те, що сталося так у моєму житті, що я полишився зору, Господь відкрився для мене. Брати мої сестри. І каже, я згадую, каже, у мене були горді очі. Він так по-русски казав, у мене були горді глаза. І Бог, каже, їх відняв. Але він замінив мені, відкрив очі духовні. І він дякував Бога. Слава Богу. Брати мої сестри, скажіть, будь ласка, якщо люди мають хороший зір, може, 100%, але ці очі горді, а це Бог написано, горді глаза Бог ненавидить. Знаєте? І він змінив, але це послужило на спасіння, і він дякує Бога. За все благодаріть. Інколи ми не розуміємо, яким шляхом нас Бог веде. Але після того ми починаємо розуміти, коли Бог проявить своє могущество і спасаючу руку. Тому, дорогі мої брати і сестри, за все дякуємо. Хоча це нелегко. Не всі ми можемо сприйняти в той момент, коли може нам важко. І задати питання, чому? А ніби відповіді немає. Чому? Але, дорогі мої брати і сестри, я знаю, що настане день у вічності, відкриється, і ми будемо дякувати Бога за те, що Бог нас провів таким шляхом. За все благодаріть, ібо такова у вас воля Божия во Христі Ісусі. Дорогі мої брати і сестри, хліб фізичний, це є дуже важливо. І я пам'ятаю один такий розказ, казали, що один чоловік підійшов до мудрої людини. Я думаю, що це була дуже мудра людина. Але вона старша була людина за віком. І каже, знаєте, похвалився, каже, ну подивися, оця, каже, золота колісниця.
Каже, скільки ти думаєш, вона буде коштувати? А він, знаєте, що сказав? В день голоду вона не стоїть навіть однієї гарбушки хліба. Брати, мої сестри, коли ми маємо, ми не цінуємо. Тоді, коли ми втрачаємо, отоді ціна наступає. Не втрачаємо те, що Бог для нас дав. Він нам дав хліб. Ми молимося, хліб наш насущний дай нам. І Він нам дав. І Він, знаєте, що нам дав? Він сказав про те, що я є хліб житті. І той, хто буде їсти, буде мати вічне життя. Слава Богу, брати, мої сестри. І ми щасливі, що приходимо в дім молитви, вдома, читаємо Слово Боже, їмо ось цей хліб духовний, який зрощує нас, який міняє наше життя, міняє наші пріоритети, які, може, ми мали в своєму житті. І він замінює те, що, знаєте, тлінне. Тому що, пам'ятаєте, два було брата, Ісав і Яков. І один, знаєте, зневажив, або злегковажив, знехтував. І каже, а що мені? А цей добивався благословення. А каже, я їсти хочу. І ви знаєте, дивлячись на це все, можна сказати такими словами. За ось це тимчасове, тлінне, він проміняв вічне. О, дорогі мої брати і сестри, як багато сьогодні людей. За ось це тимчасове, тлінне, яке бистро проходить, міняють оте, що Бог дає нетлінне і вічне. Вони міняють. На що? І, дорогі мої брати і сестри, буває так, що подібно до блудного сина приходять в батьківський дім. І це є батько з відкритими дверами, з відкритим серцем приймає. Але це не всім трапляється так. Тому, дорогі мої брати і сестри, дорога молодь, дорогі наші діти, цінуйте даром Божим, Божої благодаті. І якщо ви говорите, що ми отримали від нашого Господа, і за все дякуйте, брати і сестри, я думаю, що ви всі ось проповідники, які в нашому собранні є, і всі люди, які в залі є, могли би засвідчити, і цього без кінця було, і його б, не, може, не переслухати було, скільки ми милості отримали в нашому житті. Але, знаєте, сьогодні було, брат Володя перед співом сказав ось ці важливі слова. «Где же 9?» Дорогі мої брати і сестри, хай Господь благословить. Я більше не продовжую. І ми давайте зараз в щирій молитві. Не станемо на раду з тими 9, але підемо, може, з тим одним. І подякуємо. Сьогодні, якщо подивитися в процентному відношенні, може, ми до 1% відносимося. А може й того ні, якщо брати в світовому масштабі, я не знаю. Але нехай би наше серце, і наше життя, і наші уста, і все наше єство було посвячено для Бога. Тому що Бог для нас дав все. В Христі Ісусі ми маємо все. Тому давайте ми зараз в щирій молитві подякуємо і прославимо ім'я Господнє, дякуючи Його. Амінь. Амінь.